Загинув при виконанні бойового завдання. У Хмельницькому попрощались із 37-річним майстром спорту. Ветеранський хаб у Хмельницькому, яку допомогу надаватиме і жителі яких населених пунктів можуть скористатися його послугами. 24/7 і без вихідних. Колишня віолончелістка оркестру відкрила у власній квартирі притулок для тварин. У цивільному житті 37-річний Олександр Чорний був тренером по боксу, розповідає його вихованець Володимир Чук, котрий прийшов провести в останню путь героя. Познайомилися з Олександром Івановичем десь в 19-му році. Я прийшов до нього на тренування, дружину привів. Ми з першого тренування знайшли такий зв'язок між собою. І я бачив, як його люблять діти, як вони прям горять, коли він приходить. Одна з улюблених історій, я приходжу на тренування, Олександр Іванович каже: «Володя, нові рукавички, зараз буду тебе бити, вони ще тверді». Але я йому за це дуже сильно вдячний. Він мене багато чому навчив, і не тільки в спорті, і по життю, по всьому. Я його дуже сильно любив, дуже сильно поважав. Григорій Барбак каже, з Олександром працював у боксерському клубі «Априкот». Спортом він почав рано займатися, десь з 12-річного віку. Він пішов на бокс в боксерський клуб «Авангард». І звідти почав свою кар'єру, представляв наше місто, область, країну на змаганнях різного гатунку, європейських, всеукраїнських, виконав норматив майстра спорту. За словами Григорія Барбака, Олександр тренував як дорослих, так і дітей. Дуже діти любили його, він був дуже суворий тренер, не суворий, а вимогливий, але за межами залу він був таким справжнім другом для дітей. Мати вихованки Олександра Чорного Вікторія Панчишина каже, донька постійно розповідала про тренера. Настанову постійно давав, вони до нього, знаєте, не йшли, а бігли. Наскільки він заряджав своїм позитивом, як вони ходили кругом, як він їх водив, вони не їздили, він завжди був за здоровий спосіб життя, що потрібно ходити, потрібно займатися спортом. Знаєте, він їх настільки загартовував, наскільки він їм давав цей позитив. Воювати Олександр пішов на початку 2023-го, розповідає Григорій Барбак. Служив у розвідці. Прийшла повістка, він повідомив всіх, пішов до воєнкомату і пішов на фронт, служив в десантно-штурмовій бригаді, був штурмовиком. За словами Григорія Барбака, Олександр Чорний загинув поблизу села Вербове Запорізької області під час виконання бойового завдання. У чоловіка залишилися батько, мати і сестра. Поховали Олександра на Алеї Слави. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Ми це називали єдине вікно, де не треба бігати по цих всіх 7 кіл ада, щоб там вибити, щоб оформити собі пільги. А щоб ветеран прийшов в центр, показав посвідчення чи показав документ, сказав: мені потрібно то-то-то. Він надав документи, там, паспорт, що там необхідно. І ці документи через тиждень там два прийшов, і вже в нього ці пільги оформлені. Ветеран російсько-української війни Олександр Маковей на сьогоднішньому відкритті хабу для ветеранів у Хмельницькому говорить, потреба в таких закладах з'явилась ще у 2015 році після початку антитерористичної операції. За його словами, для захисників, що вже не зможуть брати участі у бойових діях, важливо створити комфортні умови при поверненні до цивільного життя. Більшість ветеранів повернуться з війни зовсім іншими, і вони не будуть знати, що з собою робити, як пристосуватися до цього. Більшість буде в них загострене відчуття справедливості, так як в мене. І це дуже, дуже серйозна проблема, бо несправедливості в нас, на жаль, дуже багато. За його словами, працівники хабу мусять розуміти, з ким доведеться працювати. Більшість ветеранів – це не будуть приходити, які будуть щиро усміхатися. Це будуть такі ворчуни, ще ті, яких все замучило, які там, і це треба розуміти. Оцей бар'єр самий важливий, тому що якщо центр себе зарекомендує позитивно, він вислухає ветеран, сюди будуть приходити ветерани. Але якщо в нього буде, що там Галя сидить, вона там, як та Мегера, там насварилася, там щось. Не цей, то сюди ніхто не буде приходити. Щодня тут ветерани війни та їх родини зможуть отримати психологічну консультацію, говорить психологиня хабу Юлія Воробієвська.
Це можуть бути групові консультації, можуть бути індивідуальні консультації. Також звертаються члени сімей ветеранів, члени сімей загиблих захисників та захисниць, членів безвісти зниклих сімей, таких категорій. Звертаються діти, які травматизовані, що тато чи мама служить, і теж бувають погані звістки. Хаб, який сьогодні відкрили в обласному центрі, структурний підрозділ Хмельницької районної військової адміністрації, говорить його керівниця Інна Пікало. За її словами, тут надаватимуть допомогу жителям Хмельницького району, зокрема і юридичні консультації із працевлаштуванням, і з інших питань, з якими звертатимуться ветерани та їх родини. Але поки такі ж хаби не будуть створені в інших райцентрах Хмельниччини, готові допомагати всім охочим з області. Штатних працівників станом на сьогодні 4, плюс будуть додаткові працівники, які будуть надавати соціальну підтримку, які будуть надавати правову допомогу. Це центр безоплатної вторинної правової допомоги, їх представник буде в нас приймати участь. Управління пенсійного фонду в нас буде приймати участь. За її словами, штатні працівники консультуватимуть відвідувачів щодня, з інших установ приходитимуть за встановленим графіком. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Цьогоріч на Хмельниччині найвища в Україні врожайність картоплі. Про це Суспільному розповів начальник управління агропромислового розвитку та земельних відносин обласної військової адміністрації Олег Омелянюк. За його словами, на Хмельниччині зібрали 2 мільйони тонн картоплі. Її урожайність – 320 центнерів з гектара. Якщо взяти картоплю і овочі по Хмельницькій області, то фактично 90-10% цим займаються домогосподарство населення. Картоплі було висаджено 61,4 тисячі гектара в цьому році. Значить, накопано 2 мільйони тонн при урожайності 320 центнерів з гектара. Ну, згідно статистики, я бачу, що це найвище в Україні. І якщо взяти самозабезпеченість населення картоплі, то десь виходить 600%. На сьогоднішній день, може, там незначне збільшення відбулося площ у зв'язку з ситуацією, яка сьогодні. Подружжя хмельницьких художників Коробкових більше 5 років сортує сміття. Сортування сміття – це тема завжди актуальна, незважаючи на війну, в якій ми живемо. І сортування сміття має бути такою звичкою, про яку ми не маємо говорити, як про щось особливе. За словами Ольги Коробкової, вони з радістю погодились попрацювати над художнім оформленням нового центру управління відходами. Розробили дизайн 2 банерів та розписали подільськими орнаментами будівлю, в якій зберігатимуться відходи. Це якби квітка здорової людини і квітка людини, яка не дбає про зовнішню, да? Про довкілля. Довкілля. Так, квітка смітник. Новий центр управління відходами, який розташований у мікрорайоні Ракове на перетині вулиць Пілоцької та Чорновола, другий для Хмельницького. За словами керівника офісу «Розумне довкілля Хмельницький» Івана Підопригори, на облаштування цього центру комунальне підприємство «Спецкомунтранс» витратило 2,7 мільйона гривень власно зароблених коштів. У новому центрі більше десятка контейнерів для різних видів відходів. Є для мілких відходів, тобто ті, що ви бачите зліва, це папір, різне пакування, метал, кришечки, електронні сигарети. У нас є трішки більші контейнери, 3, для зелених відходів, для будівельних відходів, власне, для металу, для скла. І також є великі морські контейнери, там, де ми збираємо одяг. Наприклад, хмельничани в місяць на попередній центр привозили близько тонни одягу. За словами Івана Підопригори, зібраний одяг не пропадає. Люди приходять, забирають, хто хоче. І меблі, тобто великогабаритні відходи, які не можна і не бажано викидати на загальні майданчики. Наша така філософія реюз, тобто якщо вам не потрібен цей об'єкт, ви приносите його сюди, хтось прийде і для когось це буде реально скарб. Центр управління відходів 5 днів працював у тестовому режимі. За цей час його послугами скористалось понад 80 відвідувачів. Вивозитимуть відходи по мірі заповнення контейнерів, каже Іван Підопригора. Приїздить наша машина і все це вивозиться вже на переробку. Щось буде забиратись на полігон, але більшість відходів, в тому то й суть цих центрів, що будуть відправлятись на переробку. Тобто все це не буде попадати на наш полігон. 3 роки тому, коли відкривали перший центр управління відходів поблизу сміттєзвалища, планували, що подібних у місті буде 4 чи 5, розповідає заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Це наша зобов'язання
зобов'язання перед Європейським Союзом. І ми взяли на себе зобов'язання відкривати такі центри управління відходами. Ну і коли відкрили перший, ми побачили, що насправді попит є. 600-700 чоловік щомісяця привозить туди відходи. Працюватимуть у центрі двоє обліковців. Один з них, Сергій Костецький, розповідає, що найчастіше привозять люди. Стройматеріал в більшості, зелені відходи, папір, поліетилен. В суботу навіть ракурські приїжджали, які їздили на той майданчик, а туди в одну сторону 20 кілометрів. Тобто дуже раді, що тут відкрився такий майданчик. За словами Миколи Ваврищука, наступного року планують відкриття ще одного центру управління відходами. Географічно ми ще розглядаємо кілька міст, зокрема південно-західний мікрорайон і, можливо, центр для того, аби гречани і центр могли привозити, аби це було зручно для людей. Центр працюватиме щоденно з 8 ранку до 7 вечора. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Хмельничанка Тетяна Ігіна вигулює свого одноокого собаку Біню. Розповідає, 2 роки тому його мати померла та залишила 8 цуценят. 7 із них люди забрали, а хворого песика прилаштувати не вдалося. Біня, каже Тетяна, один із 9 собак, які живуть у створеному нею притулку. Крім собак, є там і інші мешканці. Притулок для котів і собак Муркотун розташовується в звичайній квартирі звичайної 5-поверхівки Хмельницького. Як сказала нам телефоном його власниця, зараз у неї перебуває 9 собак та 65 котів. Я Фунтик. Я інвалід, у мене протез челюсті. Фунтик, каже Тетяна, потрапив під машину, в нього були поламані кістки, нижня щелепа висіла і не закривалася. Господарі намагалися вилікувати собаку. Щось в них не вийшло, не прижились штирі, які вони вставили. Собачку запропонували хазяйці усипити. Я це побачила, дівчина, медсестра вже стояла шприцем на усиплення. Я зупинила усиплення і сказала, що я її забираю на свій притулок. Із її слів, на порятунок Фунтика гроші збирали в усій Україні. В Києві собаку вилікували. Все це обійшлось 25 тисяч. Собачці поставили протез в нижню щелепу, і собачка може сама їсти навіть сухий корм. Ну, вже рік вона в мене. І хазяйка хотіла її забрати, я не віддала, тому що... Мадам, ви вже її усипили. Саме таких тварин, які господарі викинули на вулицю чи готували до усипляння, береться доглядати Тетяна в своєму приватному притулку, як оцих кошенят. Тетяна розповідає, після якихось чергових вибухів та сирен від серцевого нападу померла її улюбленіця – пікінес Ляля. Та, каже, взяла іншу собаку пікінеса, яку також назвала Ляля. Її та ще одну собаку люди помітили зачиненими на обійсті приватного будинку, де довгий час не бачили господарів. Замість тієї Лялі я взяла Лялю сліпу, яку кинули переселенці. На запитання, чи має вона вихідний чи вільний час для відпочинку, відповідає. Ні. Я лягаю в 5 ранку спати з ними, бо дуже тут багато, дуже роботи, тут постійно щось робиш, то лікуєш, то вбираєш, то ветеринарка займає півдня. Притулок, розповідає Тетяна, почався з кошенят, яких приносила додому її донька. А далі жінка і сама почала брати з вулиці викинутих домашніх та хворих тварин і лікувати їх. Тоді, каже, вона грала в оркестрі на віолончелі, і їй все важче було поєднувати догляд за тваринами з гастролями і виступами. Я зрозуміла, що зараз треба вирішувати або для себе жити, або когось рятувати. Із її слів, в день коти і собаки з'їдають збалансованого корму на 1000 гривень. В місяць це 30 тисяч. Ще треба сплачувати за лікування хворих підопічних, за комунальні. Тетяна каже, вітає кожен донат на підтримку її притулку. Реквізити, розповідає, можна знайти на її сторінці Facebook або задонатити в скриньку в середмісті Хмельницького. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.
Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.